Усім доброго ранку, з вами я, Вікторія. Рубрика «Слово дня», ми вчимо англійську. І сьогодні беремо нове дієслово «run». Отож, run – бігати, так? Але в багатьох різних виразах воно може мати різний переклад. Давайте переходимо до фрази номер один – run a company. Що означає, якщо дослівно бігати компанію, але не бігати, керувати. Замість слова company може бути будь-яка інша інституція. Тобто це може бути run a shop – керувати магазином, чи run a bank – керувати банком, run a school – керувати школою. До прикладу, she is very successful in running her own online school. Вона успішно керує своєю власною онлайн-школою. Так, їдемо далі. Вираз номер два. Run out of. Завершуватись. Це може бути про будь-що. Run out of money – це коли завершились гроші. Run out of bread – коли завершився хліб. До прикладу, коли ми доїжджали до кордону, в нас закінчилось паливо, і десь приблизно я би говорила англійською так: «Oh my God, we ran out of petrol!» Боже мій, у нас закінчилось паливо! Пішли далі, вираз номер три. Run a battery down. Розрядити батарею. Ну, ми живемо в еру цифрових технологій, в кожного в нас є гаджет, смартфон і так далі. Я свій особисто заряджаю не менше 2-3 разів на день, тому що я постійно сижу в інтернеті. І я можу сказати «I'm surfing the internet all the time and I run my battery down». Я постійно сижу в інтернеті і розряджаю свою батарею. Вираз номер 4, я гадаю, улюблений в моєму списку. Run a bath – наповнювати ванну. Кожної п'ятниці я приходжу з роботи, відключаю свій смартфон, наповнюю ванну і в мене total relax. So, on Friday I run my bath and I relax for about an hour. It's fantastic. Ну і останній, п'ятий вираз. Run in a groove, що означає йти по протоптаній стежці. Ну, наприклад, his business wasn't fresh, he ran in a groove. Тобто він не був новим в бізнесі, він вже йшов по протоптаній стежці. Отож, гарного вам усім дня, не запрацьовуйте сьогодні, швидко йдіть додому, run a bus, наповнюйте ванну and relax, і розслабляйтесь. Гарного вам дня!